Знаєте, хочеться сказати, що у 2014 році зробилася така штучка, як називається децентралізація. І до цього часу багато людей задають собі запитання, чи добре це, чи погано, що сталося краще, що сталося гірше. І сьогодні день якраз самоврядування. Тому ми вирішили запросити нас в гості, щоб він допоміг нам розібратися з цим питанням. Так, саме сьогоднішній день буде професійним. Його професійно будуть визначати усі ті, хто працює у сільських, міських, районних і обласних радах. І саме сьогодні до нас завітав Петро Перевозник, голова Немішаївської громади. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. В першу чергу вітаємо вас зі святом. А в другу чергу хочу сказати, у вас такий класний прикид, як ви це заказали. Прикид. Класний чому? Тому що сьогодні все-таки свято, правда? А після ефіру ми поїдемо, будуть вітання, зрозуміло, да? Від обласної ради, центральної ради вище. А потім у мене сьогодні ще сесія, до речі. Сесія буде святкова така, тому що ми ж теж будемо своїх відзначати якихось депутатів там і працівників місцевого самоврядування вітати. Ну і зрозуміло, да, якийсь маленький корпоративчик. Це прекрасно. Це прекрасно, що ми дізнаємося. Тому не завжди ходити в цьому, да? У вас вівторок свято, так? Ну, і ще люди також святкують. Ну, нічого. Ну, інколи треба й прикид. З 2014 року пішла децентралізація. Як змінилося формування ось громад? Дивіться, питання нескладне. Питання дуже просте, тому що, дивіться, як ж ми раніше жили? Ми раніше жили все централізовано. Все до нас спускалось, ми бігали з простягнутою рукою, дайте нам, будь ласка, тому що доріг немає, того нема, того нема. Проєкти є, але втілить їх без коштів, ну як ти їх втілиш? Реформа децентралізації, буду коротко просто. Реформа децентралізації сьогодні відпустила все на місцях. Ребята, ви хочете господарювати? Господарюйте. Хочете заробляти? Формуйте свої бюджети. Формуйте свої бюджети. А якщо ви ще вмієте працювати із всією вертикалью, включаючи і середню ланку, і вищу ланку, то субвенції, то, зрозуміло, на умовах співфінансування, можливо, заводить якісь там проєкти, да? І робить. Тому, якщо в тебе сформований і збалансований бюджет, то, зрозуміло, на місцях легше все впроваджувати в життя. Набагато легше. І ще одне місцеве самоврядування сьогодні, знаєте, ну є ота свобода дій. Свобода дій. Нема указівки з центру, що тобі робити, що тобі не робити, куди тобі. Ми бачимо, куди першочергово вкладати потрібно гроші. Ми знаємо, яка сьогодні на місцях не зовсім нормальна інфраструктура, будемо так говорити, це і водозабезпечення на місцях, це і дороги, які мають бути краще, так, і всі цього хочуть, і освітлення на місцях, ну і, зрозуміло, розвиток. Розвиток – це і спорт, це і культура, це все інше, що повинно бути на місцях. Тобто це пішло позитивний русло дало, правильно? Чи? Це одна з самих кращих реформ, які в нас в Україні були. Вона, по-перше, успішна. Вона показала свою спроможність. Єдиний недолік, я скажу, знаєте, який? Не всі субвенції від держави зайшли повними, повністю. Одна із субвенцій – це була така інфраструктурна субвенція, яка йшла від держави на розвиток територій. Так? Якраз можна було дороги, школи будувати, ремонтувати все. Оцю субвенцію держава чомусь оставила за собою. Ну, це невірно. Медична субвенція. На зарплатню медикам дають, на енергоносії чомусь не дають, ми повинні самі забезпечуватися. Те саме і освітяни. Освітяни сьогодні багато не дотримують. Ну що, зарплатня – це ще не все те, що повинно бути на місцях. Тобто, ну важкувати директорам шкіл сьогодні і управлінням відділу освіти справлятися з цією ситуацією. Ну нічого, ми разом ідемо, випрацьовуємо моменти і справляємося з цим. А дивіться, місцеві органи самоврядування – це ж найближчий такий орган державний до людей. Тобто люди, у випадку того, як ми вже проговорили, якщо проблеми з дорогами, якщо проблеми там з водопостачанням, звертаються до вас. З якими ще питаннями вони можуть звертатися саме в органи місцевого самоврядування і які обов'язки вони виконують? Дивіться, сьогодні, знов-таки, те, що я говорив спочатку, держава відпустила на місцеве самоврядування все. Вона сказала, соціальний захист населення, в тому числі, і все інше.
людина сьогодні не має десь в район їхати, чи там в область, чи ще десь за якоюсь довідкою, десь щось там випрошувати. Все є на місцях. Чому ми говоримо, так, чому ми говоримо, що ближче? Це послуга, яка надається людям. Вона ось тут, ось вона поряд. Людина вийшла, зайшла, отримала на місці, почекала, якщо довідку якусь десь ми робимо. Зробили цю роботу, видали. Те саме у нас архітектура, те саме у нас соціальний захист, як я говорив. Все працює на місцях. Чому ми говоримо сьогодні, що ЦНАПи повинні бути у кожній громаді? У кожній громаді. Тому що людина прийшла, отримала все, що вона хотіла на місці, і не потрібно нікуди їхати. Це послуга, яка дається на місцях. От ви кажете, що послуга дається на місцях. Можливо, це і є причиною те, що зробилося в меншій районі. Наприклад, якщо в моїй області було там 6-9 чи 10 районів, зараз 5 районів, і це набагато менше, ніж було. Дивіться, що таке райони? І взагалі, чи вони потрібні на сьогодні, на сьогоднішній день? Ми говоримо про що? Ми говоримо про те, що сьогодні вертикаль управління ще залишилася трьохрівнева. Місцеве самоврядування – це... Що воно починається? Це на місці, це ми, об'єднані територіальні громади, потім районна ланка і потім обласна. Скажіть, яку функцію сьогодні виконує районна ланка? Яку функцію? Що вона перерозподіляє? В її свої кошти є? За що вона утримується? Знов-таки так, утримувати її ж потрібно, правда? Там же якісь депутати працюють, а депутати, зрозуміло, вони працюють там безоплатно. Але ж голова районної ради, там, секретарі, там, якісь іще, да, виконуючи якісь функції, їм потрібно за щось платити зарплатню. Плюс якісь навантаження фінансові вони несуть і діляться ще з громадами якимись коштами субвенції, да, працюють субвенції. На сьогоднішній день коштів цих немає. Ця функція, ця ланка районна, вона виконає до кінця свою історичну місію. А яка вона сьогодні? Чому вона зосталась? Стояло ж питання, райони зовсім упростити їх не повинно бути. Двохрівнево оставить вертикалі, все. Сьогодні це передача на місця майна, в першу чергу. Да, майно ж залишилося, ще там старі райони були там і так далі. Тому вона ось передасть майно, яке залишилось. І я думаю, що це остання їхня каденція. Угу. Районів не буде. Просто не буде. Просто вони не потрібні. Ну, для функції їх немає функцій. І села, містечки, і села лишиться, і все. Залишається знов-таки об'єднана територіальна громада. Вони повинні бути самодостатні. Чому сьогодні кажуть, що є індекс спроможності, так? Він вираховується, дуже там інтересно, там багато складових, але одна із основних складових – це на душу населення фінансове навантаження. Да, там, я не пам'ятаю точно, по-моєму, 1784 гривні, десь отако. Якщо воно в тебе є, це там немає, базова дотація робиться. Ви ж знаєте, що дотація буває базова і реверсна, так? От. У нас тільки 25 із 69 в Київській області громад – 25 громад – це реверсійні, які віддають назад державу кошти. Всі інші – це вирівнююча дотація від держави. То, в принципі, остається у нас об'єднана територіальна громада і остається у нас обласна рада. Угу. Це для того, щоб ми забезпечували повний функціонал місцевого самоврядування. І цього достатньо. А от у нас з лаштунками з'являлося одразу запитання, якщо ви кажете, що, наприклад, є ті, хто віддають потім назад кошти державі, так, а є ті, хто повністю їх якби розподіляють. А звідки береться бюджет, як він розподіляється? Ну, знов-таки, місцевий бюджет, з того, що я починав спочатку, дивіться, місцевий бюджет, перше, що в тебе працює? Чому ми боротьбу вели за ПДФО, да? Щоб на місцях більше ПДФО? От є у нас багато асоціацій сьогодні. Є асоціація, саме велика асоціація – це міст України. Угу. Є велика асоціація міст України і є регіональні, да? Там асоціація міст України. І всеукраїнська асоціація. От ми, Немішаївська об'єднана територіальна громада, ми співпрацюємо з цими асоціаціями. Чому? Що вони дають нам? Вони нам допомагають у всі вирішенні наших питань, які нагальні є. От одне з цих питань – це ПДФО. ПДФО – це податок фізичних осіб, які працюють у нас на територіях. Куди він йде все? До цього року, до кінця цього року 60% ПДФО
це йде до нас на місця, інший йде в державу. Правильно це чи ні? Я думаю, що не зовсім правильно. Ми б хотіли, щоб хоча б 80% оставалось нам. Для того, щоб ми розвивали свої території, правда? Ну так. Це велике, це в кошик велике наповнення ПДФО. З 1 січня буде 64%. Ми просили, зрозуміло, більше, да, ми і рішення там свої робили, але ну, держава вирішила поки що так. Ми надіємося, що поступово до 2024 року у нас буде все-таки цих 80% оставатися. Далі, акциз. Це нафтопереробна, да, галузь, це бензин, це масла. У кого є заправки, знов-таки там завжди йшли рухи до того, щоб у місцевого самоврядування цей, забрати цей показник. Ми наполягаємо, що ні. У нас же на території ці, правда? Вони ж несуть якусь там не тільки функціонал, що вони заправляють баки, а випари якісь йдуть, небезпеку якусь несуть. То ми повинні, щоб у нас це залишалось не 13, там і 3, а як має бути цей відсоток. От ви просто кажете, що... І плюс це мале підприємство, це середнє підприємство, яке працює в нас. Це, якщо ми можемо заводити якісь великі підприємства, то це, в принципі, земельний податок, до речі. Земельний податок обов'язково. А раніше йшло на область земельний податок чи як? Там просто відсоткова ставка дуже невисока була, тому що йшло в державу, а що і на місця. От на сьогоднішній день ми в основному це йде на місця до нас. І це дуже добре. Хочеться тоді запитати, чи стало краще після того, як пішла децентралізація, чи все ж таки десь лишилися на місцях, чи пішов розвиток, чи ні? Ні, розвиток пішов однозначно, але з того, що я говорив, індекс, чому об'єднані територіальні громади сьогодні, от Польща йшла 15 років до того моменту, як вони от створилися, в їх все добре, да? Ми дуже стрімко стартонули. Дуже стрімко пішло. І ще одна була помилка держави, я рахую, це добровільне об'єднання. Що воно дало? От ми об'єднувалися вже, да? Це була перспективна мапа, по якій ми вже об'єднувалися, вже держава визначила, да? Які об'єднані територіальні громади можуть бути спроможними, і десь воно відпрацьовувалося вже і запускалося. То раніше село таке, село таке, село таке, селище таке, містечко таке. Десь боротьба йшла, у нас теж боротьба, до речі, йшла велика там, тому що ми ж от Немішаївська громада, якщо ви знаєте, це під Києвом поряд. Інфраструктура дуже інтересна, тому що і приваблива. Перше, у нас забудов великих немає. Угу. Клавдіо Тарасова, у нас зелена зона, у нас ліси, у нас рекреаційна зона там, там ми відпочинок плануємо, там туристична така, да, мапа буде. Тому у нас залізниця. Всі населені пункти проходить залізниця, інша Варшавська траса Київ-Варшава. І ви ж знаєте, що між нами, от якраз не Мішаєво, а Клавдіво, у нас буде проходить це будівництво великої кільцевої дороги. До кінця року ми вже сформована документація вся, і кільцева дорога буде починатися від нас. Що це дає? Більше шляху, ну, більше доступу. Це дає це доступ якраз. Це логістика. Це якраз логістика. А що таке логістика? Швидко добратися до якогось... Швидко всюди, так? Тому ви візьміть от Бровари. Беремо Бровари міста, да? Логістика працює. Працює логістика, наповнення бюджету. Дуже швидко пішло, коли облаштувалася ця дорога там у їх. Чому? Тому що склади, тому що щось оце, да? Наповнення великі пішли, пошик, якась рухи пішли, і вже до тебе туди біжать і кажуть, от ми хочемо у вас бути. Ми хочемо вас, ми хочемо. Те саме чекає і нас. Перспектива у нас розвитку дуже велика, тому що логістичні отакі от маршрути в нас дуже добре будуть розвинути. І на завершення хочеться запитати. Скажіть три складові, які потрібно ще зробити, щоб децентралізація була надзвичайно успішною. Ну, перше, щоб і депутати Верховної Ради, які працюють над цією реформою, і експерти все-таки дослухались до тих пропозицій, які ми робимо з місця, на місцях. Нам видніше. Ми на місцях, і ми подаємо свої пропозиції, експерти хай вивчають їх. І
приймаються вірно у Верховній Раді щодо місцевого самоврядування закони. Щоб не було такого, я не буду називати ці закони, які не, трішечки недосконали, ну не хочу в ефірі їх там поки що. Але вони є, і ми пишемо листи разом із асоціаціями, направляємо їх, вони вивчаються. Я думаю, дослухаються. Є, ви ж бачите, прийняли закон 5600, казав, не буду називати я, щодо оподаткування. Є там 60-62 закон. І знаєте, по залізниці там приймаються трішечки невірні. Потім закон про те, що от земельний податок ми ж самі там розраховуємо його, так? А тут від нас хочуть забрати цю функцію і розраховувати десь його. Тому, якщо будуть більше вірити нам на місцях, дослухатися до нас, запрошувати хоча б для того, щоб почути, які в нас є проблеми і як би ми хотіли оце все, то, я думаю, буде краще. Але я хочу ще раз зазначити, ми всі дякуємо за ту реформу децентралізації, яка сьогодні є. Місцеве самоврядування, якщо правильно на місцях підібрана команда, від команди дуже багато залежить. Не один голова, а один, коли голова, нічого не буде. Ну, ми зараз взагалі на другому етапі знаходимося, він ще не закінчується. Так. Тому ми сподіваємося, що саме якраз другий етап буде успішний, а саме для цієї реформи, і потім вже буде налаштована комунікація, будуть нас краще чути, і все ж таки можна буде потім покращити наші округи. Ми дякуємо вам вкотре, що ви завітали до нас на ранкове шоу. Вітаємо вас професійним святом. Ну що ж, дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, як завжди, ми вас здивували та проінформували. А ваша задача – завжди бути разом з нами. Але для цього потрібно підписатися, поставити вподобайку і завжди бути поруч з нами.